Ой, летять сніжинки. На будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біло-біло вся земля. Сніг лопатий, сніговий. Здравствуй, свято, рік новий. Вийшов Дід Мороз з хатинки, зупинився біля ялинки. Нас чекає на сніжку в срібно-білім кожушку. У вогнях ялинка сяє, а Снігуренька співає. Люба, зименька зима, веселіш, як ти, нема.